Робити, купувати та захищати українське. Такий рецепт виходу з кризи та покращення життя українців бачить лідер Української народної партії Юрій Костенко. Зробити в державі вигідні умови для виробництва, купувати самим, то продавати за кордон виключно українську продукцію. Це єдиний шлях розвитку держави, вважає народний депутат. Якщо ви підтримаєте такого кандидата в президенти і таку політику, то я через 5 років ось тут готовий звітувати перед вами і уже говорити не про міфічні досягнення свого президентства, а про реальні здобутки, коли український бюджет буде мати мінімум утричі більші доходи. Лідер УНП переконаний, президент, який не має представників своєї політичної команди на місцях, не здатний проводити ефективну регіональну політику. Юрій Костенко зазначає, УНП в українській політиці вже 20 років, тож має не лише потужну команду, а й чималий досвід у вирішенні економічних та політичних проблем. Марія Персонкова, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.